Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», буде зараз до нас доєднуватися. Пане Олександре, вітаємо вас. Вітаю. Ми багато поверталися за ці часи з 22-го року, з 24 лютого про ядерну зброю. Розмови тривають постійно, періодично. І ось ми говоримо про те, що Путін оголошує навчання. Наскільки це критично і змінює ситуацію? Не наскільки, ну дуже просто. Ну, чергове обряцання цією ядерною палицею, і в принципі нічого з того. Це класична методика, що Російської Федерації, що свого часу Радянського Союзу, да в принципі будь-якої диктатури і репресивного режиму, використовувати ядерну зброю як елемент шантажу. Ну, тобто Росія, Північна Корея між собою навіть у цьому дуже схожі, але Північна Корея навіть стільки погроз ядерною зброєю не робить на добу, скільки це може собі дозволити Російська Федерація. Тому це не більш ніж ось інформаційний такий шантаж та залякування. Тобто ви не вбачаєте в цьому якихось інших сценаріїв, крім того, які як вже були до цього дня, ніхто нічим не стрельнув? Так і не стрелював, і не стрелює. І окрім всього іншого, це навчання. Навчання, воно навіть, більше скажу, навіть якщо буде пуск якоїсь ракети, то це буде ракета без ядерної бойової частини. Це буде, скажімо так, муляж, болванка. Вона просто буде імітувати процедури, алгоритми дій під час пуску тактичної ядерної зброї. Тобто, щоб коли оператори запускають середньостатистичний, наприклад, «Іскандер» з осколково-фугасною бойовою частиною конвенційною, це один алгоритм дій, отримання відповідного наказу, виконання наказу і так далі. А коли оператори пускової установки «Іскандер», яка має можливість використання ракети з бойовою частиною ядерного типу, то ці оператори роблять зовсім іншу послідовність дій, алгоритми і так далі, починаючи від наказу самого верху і по ланцюжку до самого низу. Отже, вони будуть відпрацьовувати саме цю послідовність і не більш того. Але ж мова йде не про стратегічне озброєння, а якраз про тактичне. Це ж, можливо, стосується і звичайних снарядів. Ті ж піони, мені здається, можуть стріляти снарядом з ядерним зарядом. Правильно я кажу чи неправильно? Так, я ж і говорю так. Я ж і згадав «Іскандер» не просто так. Це тактична зброя «Іскандер». Оперативно-тактичний ракетний комплекс, який може використовувати тактичний ядерний заряд. Але є нюанс. Ні, я до того, що прямо в снаряді може бути. Ну, тобто, по факту, радянська зброя в кожний калібр пхається ядерна цей заряд оцей. Може, це все про менші йдуть варіанти, ніж з ракетою? Може, але якщо ми говоримо про снаряд, то він не просто так десь лежить, там, на складі, і це не просто якийсь там ящик з тактичними ядерними боєприпасами. Вони всі мають відповідне збереження в відповідних місцях, вони мають блокировку на кожному снаряді. До речі, бойова частина, так само, як і бойові частини до «Іскандерів» з ядерними елементами. І це процедура, досить довготривала процедура використання. І знову ж таки, ніхто не буде робити постріл цим снарядом для того, щоб провести такі навчання. Хоча, знову ж таки, якщо повертатися до питання снарядів, то є великі сумніви щодо того, що взагалі артилерійська компонента тактичного ядерного озброєння, вона ще залишилася у Росії. Угу. Ну це вже в зв'язку там з термінами і рештою речей. І зберігання, терміни придатності, можливості зберігання і багато чого іншого. Ще з часів розпаду Радянського Союзу ця компонента поступово виводилася раніше, ніж будь-яка інша.
Пане Олександре, давайте тоді, наскільки серйозно отакі ось речі сприймає Захід, і не тільки Захід, бо однозначно тут є, ну, якщо Сі Цзіньпінь казав, що зброї в цьому конфлікті не буде, а тепер Путін каже, що проведе навчання, значить тут щось іще є якісь домовленості, тим паче ось Путін буде їхати зовсім скоро до Сі Цзіньпіня. Щодо Сі Цзіньпіня, тут дуже важливо розуміти, що Китай не любить ядерну риторику. Він не в захваті від неї. І навіть Міністерство закордонних справ Китаю з 22-го року неодноразово критикувало Москву за те, що Москва дуже фривольно використовує тематику ядерної зброї. Китай у цьому питанні більш поміркований та стриманий. Йому це не подобається. Тому я не думаю, що між Путіним та Сі Цзіньпінем, якщо буде піднято питання, будуть піднімати питання щодо використання тактичної ядерної зброї, взагалі ядерне питання як таке, то Китай буде це схвалювати. І окрім всього іншого, візит Путіна до Китаю – це, скоріш, візит невизначеності. Серйозною невизначеністю, тому що Китай зараз отримав чорну мітку від США та Європейського Союзу у тому сенсі, що якщо він буде продовжувати на тому рівні, на якому зараз підтримувати Росію, можна забути про експорт в США та Європу. А вся економіка Китаю, вона тримається на експорті в США та Європу. Чи піде на таку конфронтацію Китай? Навряд чи. Але найцікавіше те, що якщо США та Європа почнуть відмовлятися від імпорту з Китаю, то замінювати Китаю вони будуть продукцію з Індії. І Індія – це основний геополітичний конкурент, та я б сказав би так, антагоніст в регіоні для Китаю. Отже, Китай буде слабшати, Індія буде тільки становитися сильніше. Пекін не може дозволити такої геополітичної для себе поразки, в яку вкладається і вплив в регіоні, і економічна складова, і багато чого іншого. Тому я не думаю, що візит Путіна буде максимально корисним для самого Путіна. Скоріше, там буде розуміння того, що Китай насправді тільки на боці Китаю, але не Китай на боці Росії. Пане Олександре, наостанок, якщо можна коротко, пишуть про це, правда, рашисти, але вони говорять про те, що Іран заявляє в себе, що він готовий передавати ядерні технології іншим державам. Як ви думаєте, про кого це може йти мова? Чи, ну, справді Росія як ядерна держава, і вона сама будує реактори, і що хочеш робить з атомом, невже іще потрібна іранська зброя? Чи це хтось інший? У Ірану є інші союзники, які зацікавлені у цьому. Кусіти, наприклад, ємінські кусіти, Сирія, Асадіти, Башара Асада саме. Ця, ну, мова йде про арабський світ, так? Венесуела. Ага. Ще є такий варіант. Ну і Африка тоді, мабуть. Цікаво, ну, Африка. Африка – це навряд чи. Ось, чесно, Африка – це навряд чи. А от ємінські хусити, Сирія та Венесуела – це, скоріш за все, саме це тріо, яке може бути, може претендувати на отримання ось таких технологій. О, бачимо черговий етап наближення людства до цієї катастрофи. Ну, сподіваємося, що так і не станеться. Ну, принаймні, у нашій війні. За це, за ваші відповіді вам вдячні, за ваше бачення так само, що поділились нам з нами. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», доєднувся до нашого ефіру.